Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами готуємо пиріг із цибулею і куриною грудкою. Для цього нам потрібно цибуля порей 2 штуки ми нарізали і також нарізали одну звичайну цибулину. І ще нам потрібно курина. У нас було 4 курини грудки і ось ми їх нарізали на такі шматочки. Також для цього пирога нам потрібно 150 мл білого сухого вина. Це англійський такий пиріг. І рекомендую вам його приготувати і скуштувати. Це дуже смачно. І наш помічник тут рядом з нами. Він нам допомагає. Бачите, лиже свою лапку. Трошки повредив лапку, пригав і підірвав ногтика. І тепер трошки болить, да, Оскар? Ну, лікує сам себе так. Так, ми налили соняшникову олію в сковородку і зараз сюди додаємо поквишену цибулю і поквишену цибулю порей. І 4-5 хвилин воно все тут томиться отак у нас. Так, цибуля наша в сковородці 4-5 хвилин. Вона трошечки так томиться у нас, ми її помішуємо. І, звичайно, дуже приємно бачити золотинку, вона тоді гарно виглядає в пирогу, пирогі. Так, 4 хвилини в нас пройшло, зараз я сюди буду додати курицю і будемо також тушити її 4-5 хвилин. І курині грудки, які ми сюди саме покрішили. Уже дуже смачно пахне. І 4-5 хвилин так готується. А за вікном у нас сьогодні штормить. Вітер дуже великий. Не знаю, тут видно вам у вікно чи ні, але він сильний, прям 12 балів, да, чи як казали? Не знаю, не читала. Ну, тут прям в саду трошки затишно, але вітер сильний. Оскар відпочиває, угомонився тут, да? Оскар. Скоро буде просити пирога, бо йому все дуже смачно пахне, да, Оскар? Добавила чайну ложечку крема сира з чесником. Так. І додаємо 150 мл білого вина. Значить так, ми додали сюди крем-сир. Який собі вмістить чесник, бо в мене вдома не було чесника, тому я замінила чайну ложечку крема сира з чесником і 150 мл білого вина. Тепер воно у нас все тушиться, поки жидкість не зменшиться до 2/3. 2/3 повинно випарюватися. Так, в нас трошки випарювалося, тепер додаємо 150 мл куриного бульйону. І також чекаємо, щоб випарувалася половина цієї жидкості. Цієї жидкості, так. Щоб випарувалася до половини. Так, додаємо 142 мл слівок. Соль, перець по вкусу. І 5 минут на маленькому огні отако тушимо. Зараз я трошки посолю. Я люблю білий перчик, тому я сиплю такий білий перчик ось цю, багатенько. Трошки орегано для вкусу, трошечки, трошечки. І ще в мене є чібрець, трошки чібреця. Так, наша начинка приготувалася. Беремо таку мисочку, вона в глибину повинна бути десь 2,5 см. І сюди все це викладуємо. Так ось. Так, оце ми вилили, тепер воно повинно трошки охолонути. Так, краючки треба отаку ось обмочити водичкою. Трошечки. Наше тісто.
Це листкове тісто. Ми його не робили самі, ми його купили в магазині. Можете приготувати самі. А щоб легше, купуйте в магазині. Швидко, швидко. Lazy like me. Загинаємо. Тут уже як ваша фантазія вам. Зробити таку. Тут у нас буде виходити пар. Все. Так як в мене залишилося тісто, я трошки прикрасю свій пиріг такими зірочками. Отак ось. Так, я прикрасила свій пиріг, а тепер так ось молоком вмочаю щоточку молоко і все це отако змазую. Тако гарненько. Змазали і ставимо в духовку на 180 градусів на 40 хвилин. І отакось от всередині ножичком зробили такий хрестик. З нього буде виходити пар, як буде готуватися. Ну, наш пиріг готовий. Доїдаю вже пиріг. Дуже смачно. Готуйте по цьому рецепту. Вам це дуже сподобається.